Парень за кордон, мы же это делаем за заказ, мы что, это специально еще будем заказывать, но у меня есть пустой. Ну, вы бы нормально, вы бы порадовали, что вы продаете. Где? Так вот заказал, мы не продаем, мы потом что заказываем, вот заказали еще шесть. Заказываем этот материал, мы продаем по себестоимости. Вы кого представляете? По себестоимости. Вы кого представляете на сегодня? Кто вы? Приватный предприемец? Кто вы есть? Нет, я сам по себе. А сам, где вы берете? Речи и... Мы заказы, смотрите, мы заказы. Кто мы? Мы. Я лично заказываю. Я лично кто? Я. Мужичук. Николай Андреевич. Николай Андреевич. Да. Вы представляете кого? Приватного предприятия чи кого? Нет. А кого вы представляете? Никого я не представляю. Вот, я могу 100 гривен, я вкладаю, ну, на закупку, например. И вот ще кошти вот себе стоим закидавати, що оці 10 000 гривен йде знову на закупку іншого. Розумієте? Ми знову закупляємо той препарат, робимо. Якщо, наприклад, цим треба, от, ми можемо там віддати, далі коштів немає на закупку 100 гривень, ну, щоб закупити, треба більше, розумієте? Я просто додаю 100 гривень, наприклад, я можу брати. Це зараз забирають, вони є. І наклейки з тої сторони теж можуть. От зараз закупимо, далі знову. Ви знаєте, Зарій Сергійович? По собі вартість. Заберемо. Я на цьому взагалі не розумію. Ні, забираю. Його знаєте? Типа пожежна, а потім на тих пожежна закупляєш ліки, а потім їх ще й впарюєш. Які? Ні, от ці кошти йдуть знову в ліки. Довість запакуйте, скільки туди мільйонів треба. Дівчата мої, ви хоча б попередили, що ви це будете продавати. Я по собі вартості її яка віддаю. Мені різниця по собі вартості чи ні? Яка? Мої дівчата пакують, а ви продаєте. Офігеть! Яка собівартість? Собівартість одного мілілітра ви рахували зеленою 18 копійок. Ні, собівартість спальона була зеленою. Собівартість біля оцього всього. Біля гривні ж. Скільки оце коштує? Коли ми були в аптекі. Не біля гривні, а 18 копійок. Це було на початку, давайте сама домувалася. У нас, давайте. Колби, дай дали. Ні, колби то безкоштовні оце. Безкоштовні, так. Класно, да? Я кажу за мілілітри. Хорошо, бен скільки це, коштує? Дивіться, я кажу, тут скільки мілілітрів. Ні, давайте порахуємо, бен скільки нічого коштує? Нічого не коштує. Нічого, армія СОС дала. Да. Пакетики скільки коштують? Ноль копійок, бо це я продаю, так? Да. Оцей бен скільки коштує? Єднина тільки тут стоїть, все. Єдина? Один мілілітр коштує 18 копійок. Ні, ви за пакетик скільки берете? 50 гривень.